зі святом. Вітаємо. Заїжджав тут дівчат трошечки перепортить. Вітаємо вас. Ми пишаємося своїм містом. У нас є зв'язок. Вітаю з святом. Вітаємо вас. Здоров'я, удач. Процвітання. Миру. Щоб дітям була робота. І щоб нам вже краще жилось. Слава Заводській міській раді. Ура, товариші. Вітаю, друзі! Знаходимося зараз у місті Заводському перед Заводською, зверніть увагу, міською радою. Дуже важко говорити про те місто, в якому живеш. Дуже важко говорити з нього з позитивної чи з негативної сторони. А як ми позиціонуємо канал як позитивний, тому я надам можливість вам самим звернути увагу на те, що відбувається в місті, показати його і всі позитивні, і, можливо, якісь попадуться негативні сторони, ви вже ж нас вибачайте. Тому обов'язково слідкуйте за розвитком події, ставте лайк, по-перше. Далі, не забувайте, що ми ні на кого не працюємо, тож ваші донати завжди вітаються. Підписуйтесь на канал, буде цікаво, буде не тільки місто Заводське. І бажаю вам вдалого перегляду. Цікавий знак майбутнє, югуть від тебе. Ну, про югуть не проти, а й буде. Але що від мене? Локвицький механіко-технологічний коледж. Тут у нас автостанція. Вона, звісно, працює дуже давно. Вже годів 6 вона працює ефективно. Пасажиропотік прям випирає. Посоромились Україну дерти. Приємно. Цікаво, що буде із Заводським, якщо станція села раптом перестане існувати. Це зупинка «Склоприлад». Ну, приємно, що Заводська міська влада спромоглася поставити такий пам'ятничок, який би він не був зовні, хай критикують цінителі мистецтва, але героям України написано. Склоприлад. Працююче підприємство. Тут невеличкий парк відпочинку. Працівники склоприладу мають можливість вийти, розслабитися, там посидіти на алеєчках. Тут також торгові точки. Це та знаменита, як казав Іван Іванович і Іван Нікіфорович, Гоголівська калюжа. Прям за Гоголем. Вона величезна, ніколи не висихаюча. І приємно, що коли в людей в колодязях нема води, принаймні в цій калюжі завжди вода є. Спиртзаводський у нас стадіон, друга школа. Оце стара будівля школи, яка продана і давно він продається. Зверніть увагу, номер телефону можете купувати і розбирати собі на кирпичі. Вулиця знаменитого генерала Ватутіна, який топив українців в Дніпрі. Ну, це для тих, хто знає історію. А для тих, хто не знає, це великий радянський полководець зразка Григорія Жукова. Тому вона називається саме так, в Червонозаводському. Ой, я вибачаюсь, Заводському. Вулиця Жукова в нас також присутня. І ми на неї ще заїдемо. Знаменитий магазин «Агат» ми швидко минули. Ну, там можна відпочити і отримати, реклама магазину зразу йде, і отримати пару бутилочок кефірчика. Смачний кефір, відвідайте, не пожалкуєте. Мені навіть обіцяли там, що привезуть огурчики солені, обіцяли. Обслуговування на досить високому рівні. Да, молодці, так, дівчата. Рекомендую, магазин «Агат». Дійсно, один з кращих в місті Заводського. Виколач відразу. Чи ж, тепер надо в магазин «Агат» заходить, щоб нам там трошечки скидки робили за рекламу. Бо як би не було, але нам трошечки ця реклама все-таки магазину допоможе. Ми показували по одному із наших попередніх роликів про те, що якісь люди розфарбували саме оцю стелу. І вона була спочатку червона. Зараз вона
Вірніше, потім вона стала не червона, а тепер вона вже стоїть, отакий вигляд має. Ну, я б сказав, вже... Досить привабливий. І водночас патріотичний. Слава Завадській міській раді! Ура, товариш! Нічого собі. Ну, от і знаменита вулиця генерала Жукова. Ну, можливо, це не того Жукова, який... Маршала Жукова. Вона в Заводському є, напевно, це він тут проживав. А можливо, заїжджав тут дівчат трошечки перепортить. Ну, хто знає. Але знаходиться Заводський міський будинок культури номер 2. I got lost. Feeling shady. Shady. Right. I got lost. Paper feeling shady and it don't seem right. Це ще якісь працюючі підприємства. Кількість працюючих тут досить невелика. Лофицький комбікормовий завод. І це в Заводському ще одне підприємство, яке вже належить Regal Petroleum. Це територія рівноправ'я. Тут всі рівні вже. Вулиця Робоча. Історія промовча. Чому вона названа саме Робочою? Можливо, тут раніше жили робочі. Спиртзавод заборгував місту 2 мільйони вже, так? Да? Чомусь із ним, з цим державним підприємством, ніхто не судиться. Це ж вам не з Верховної Ради судиться. Ну так, це так виглядає Лохвицький спиртокомбінат зовні. Шановні чернозаводчани, зі святом вас, молодь, тих, хто будував цей цукрокомбінат, їхнім потомкам, тих, хто захищали цей цукрокомбінат від фашистської навали. Всім доброго здоров'ячка, щастя і оптимізму. Найголовніше. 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 Дякую, дякую, Володимир. Тебе теж зі святом, шановний. Шановні жителі міста Заводського. Шановні присутні, ми вас вітаємо з 93-ю річницею народження нашого молодого, завзятого, красивого Днем міста. І ви зичу в першу чергу здоров'я, благополуччя. І хай завжди буде чудо, як сьогодні в нас Михайлове чудо. Після такого ливня такий прекрасний день, щоб у всіх було настрій чудовий, щоб вас завжди окрилює віра. Не покидала надія і завжди поруч була любов. Дякую, Володимир. Шикарне, шикарне привітання. Ну, одне єдине. Ви сказали про чудо, про чудеса. Да. Трошки можна. Перерахуйте здобутки, щоб ми трошечки в місті, які зараз відбулися, щоб ми трошечки якби ще плюсували дуже хорошого. Дуже багато в нас є здобутків, так. Тому що ми знаємо, що у нас зараз працює відділ культури, туризму і спорту, який дуже допомагає і будинкам культури, і нашим діткам, які відвідують гуртки. Збільшилося гуртків, збільшилося конкурсів, змагань, що у нас працює відділ освіти, яким очолює там Краснолуцька Юлія В'ячеславна, а в відділі освіти Байрак Оксана Іванівна. І ми ось 14-го мали змогу брати участь в Полтаві на конкурсі «Козацький гард» напередодні козацтва 14 жовтня.
і наші учні здобули перемогу, тому що ми раніше не могли такої справи. Тепер ми поїхали. Презентація – друге місце, перетягування каната, стрибки через скакалку, естафета, історія козацтва. І ми здобули перемогу. І так само футболісти наші, які сьогодні грали з Пісками, також це наша вся територіальна громада. Ми вболівали і за нашу команду Заводську, і за команду Пісківську, тому що ми все єдине ціле – територіальна громада міста Заводського. Дівчатка, будь ласочка, підійдіть трошечки. А тепер зустрічайте команди. Сім'я Барко, мама Люда, тато Максим, донька Зоряночка. Вітаємо! Сім'я Самбур, тато Євгеній, мама Валентина і дочечка Анастасійка. Сім'я Скрипніченко, мама Віка, тато Сергій і синочок Артемчик. Наше журі сьогодні вельма компетентне, неупереджене, поважне. Кожна наша думка і кожне слово сьогодні про нього і для нього. Заводське, добрий вечір! Погоду замовляли? Дощ. От він і прийшов, дуже просили. Але в нас є зв'язок із Небесною канцелярією. Дуже просили, щоб на період нашого свята його не було. І нас почули. Я тучі розвіду руками. Приємно. Щиро дякуємо небесам. Chase.
Вітаю всіх жителів міста Заводського зі святом. Бажаю щастя, здоров'я, миру нам усім, процвітання, щоб кожен себе вважав почесним громадянином нашого міста і гордився тим, що він житель міста і громадянин міста Заводського. Сьогодні на футболі вручав грамоти хлопцям, футболістам Заводського, ну виграли в пісок, дав грошей на морожене. Так що я вже привітав. Щоб саме головне, я побажаю всім жителям здоров'я, якого в нас не вистачає. Саме перше – здоров'я, удачі, добра, миру у нас на Україні. Щоб все ті мрії, які заводчани задумали, те, що потрібне, щоб вони здійснилися, і чим бистив, тим краще. І все було тільки в Заводському. Добре, бо ми тепер разом усі об'єдналися, як там вийшло, усе Заводське ОТГ. Щоб тільки було добро, і Петро Михайлович не забував мого двору і заїжджав до мене на борщ і на чарку. Він пригласив, приїду. Дорогі жителі нашого міста, вітаємо вас із святом нашого міста. Наше місто, саме краще місто у Полтавській області і в усій Україні. Вітаємо вас із святом. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте найкращі, будьте любимі і будьте і любимі, і любіть. Ну, саме основне – це миру. Миру всім, а також добра, тепла, злагоди, сімейного благополуччя і довгих років безмарного життя. Хай всім щастить у цьому житті. І до цього всі хай стремляться. Як кажуть. Дякую вам. Зі святом вас. Дорогі жителі міста Заводського, ми вас вітаємо сьогодні таким святом. Бажаємо всім здоров'я. Все найкраще, щоб завод нас розцвітав, заводи працювали, щоб дітям була робота, щоб не їхали за границі, щоб людям добавили пенсії і наше місто жило, процвітало. Вітаємо всіх жителів міста Заводське зі святом. Яке це річниця, яка це річниця? Не можу сказати. От тобі. Я корінний житель, не можу сказати. Ну, щоб усіх було здоров'я, натхнення, сила, воля. І щоб нам вже краще жилося. Здоров'я, щастя, щоб усе було. Дякую вам, вам також. Вітаємо всіх. Святом всіх. Зі святом всього хорошого. Так, да, всього хорошого. Дякую вам. Дорогі, шановні наші учителі міста Заводського, від щирого серця вітаємо вас із днем свята вашого. Бажаємо вам з міста. Бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту, добра, тепла, урожаю, всього сімейного натхнення, всього найкращого. Дякую вам і вам також зі святом. Процвітання і щоб місто було таким гарним. Ну, і... ну настрій святковий. Ну так. Да. Тільки холоднувато трошки. А так так. Да. Ну а чого чекаєте від програми? Програми, ну, концерта. Діти фристайли. Ну, не тільки діти фристайли, дивлюся, дітки виступають, підготовили програму, якби. Веселий вулик, дивлюся, підійшли теж. Так що, добре. Будемо дивитися. Дякую вас зі святом. Дякую. Привітаємо жителів зі святом міста. Бажаємо їм всіх самого найкращого. Щастя, здоров'я, успіхів в житті, в цьому важкому, тяжкому. Непростому, згоден. Так. Да. Да. Удачі! Все саме найкраще! Вітаю зі святом! Вітаю жителів міста з святом, з днем міста. Бажаю кожного міцного здоров'я, миру, злагоди, любові і всього-всього найкращого, що можна побажати добрим, нормальним, гарним людям нашого міста, такі, як вони у нас є. З днем міста! Будьте здорові! Вітаємо жителей міста зі святом! Вітаю! Небагатослівно, лаконічно дякую! Вас також. Вітаю жителів міста із святом. День міста. Як виявляється, просто і можна не тікати. Так, ну а що ж наші очільники міста десь у нас хутко зникли. Хотілося, щоб вони знайшли можливість привітати для нашого YouTube-каналу, але, на жаль, маємо те, що маємо, як казав Леонід Кравчук. Зі святом, шановні заводчани. Щастя, здоров'я, підвищення зарплати, пенсій,
зниження тарифів, головне оптимізму побільше, поменше популізму. Менше популізму, більше оптимізму. Да. Злагоди в кожну родину заводчанам. Хотілося б, щоб наше місто ставало кращим, розвивалося, щоб більше молоді було в Заводському. Ну і всього самого кращого. В день народження міста тільки найкращого. Ну, ви молодий, вам треба трудитися над побільшенням кількості молоді в цьому місті. Дякую вам. Дякую. Зі святом. Головне не хворіти. Зі святом. Бажано, щоб в нашому місті молодь була, розвивалися. Бажаю, щоб місто цвіло, а не занепадало. Дякую. Дякую вам, зі святом також. Зі святом вас. Назаєм, дякую. Зі святом, рідне місто Заводське! Дякую вам, зі святом. Бажаємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки до відео, і хай вам щастить кожного дня, не тільки сьогодні.